Вперше польський саукраб побачили в Україні під час виставки «Зброя та безпека» в 2017 році. Зараз же вони майже 3 місяці працюють в складі Збройних сил України та нищать російських загарбників. На різних ділянках і напрямках фронту сьогодні воює вже чимало західних зразків військової техніки. Серед них і самохідні гаубиці «Краб» калібру 155 мм. Вони сучасні та ефективні в бою. Їхньою основною перевагою є потужність боєприпасу та швидкість машини. Швидкість вона видає 65 км по бездорожжю, так що змінювати позиції можна швидко, якісно і без яких перешкод. Наші артилеристи на високому рівні опанували новітнє озброєння та вже з легкістю виконують усі поставлені задачі. Отримуємо наказ, проводимось до бою, виїжджаємо, наводимось, дають ціль, азимут, все, наводимось, дають команду заряджати, заряджаємось і ведемо вогонь. Головною зброєю польської гаубиці є 155-мм гармата з довжиною ствола 52 калібри, максимальна скорострільність якої становить 6 пострілів за хвилину. Завдяки такій техніці українські військові знищують не тільки живу силу ворога, а й командні пункти, логістичні центри та склади з боєприпасами противника на відстанях, що недосяжні для артилерії радянських зразків.